Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про реєстрацію шлюбу між переселенцями. Одразу зауважу, що ці правила, про які я сьогодні буду говорити, стосуються виключно тих випадків, коли обидва з майбутнього подружжя перебувають в Данії на тимчасовому дозволі на проживання або є туристами в Данії. Те, що я сьогодні розкажу, не стосується випадків, коли один з подружжя є громадянином Данії, має тут перманент або має паспорт іншої країни ЄС. Там правила відрізняються. І я одразу попереджаю, що я не буду відповідати на жодні запитання, тому не пишіть мені там, а що, от якщо я маю перманент, що якщо мій там жених має громадянство, тоді, якщо людина вже має перманент або навіть громадянство, то вона здатна сама взяти, погуглити своєю мовою. Тобто, ну, якщо мова йде про громадян Данії, так, то це не проблема отієї особи, яка тільки приїхала до Данії і правил не знає. Тут в мене дуже жорстка така позиція з цього приводу. Справа в тому, що для того, щоб отримати дозвіл на проживання за супроводом чи на воз'єднанні, існують певні правила, і далеко не завжди у такі люди, які легковажно ставляться до цього питання, можуть їх виконати. І, на жаль, іноді трапляються такі випадки, коли, наприклад, данець, який не заморочується тим, щоб читати правила власної країни, написані його рідною мовою, так, він біжить одружуватися, а потім з'ясовує, що він свою дружину сюди привезти не може. І починається сімейна драма. Тому, щоб такого не було, я вас закликаю, дорогі мої дівчаточка, зазвичай мова йде про дівчаточок. От, якщо ваш данський принц не хоче сам розбиратися, яким чином укладати шлюб, то може слід пошукати собі іншого данського принца. От, в будь-якому випадку я наполегливо не раджу вам розпочинати отаку традицію, що юридичні питання маєте вирішувати ви. Так, годі лірики, давайте до справи. Значить, мова йде про в першу чергу переселенців або ж осіб, які тут перебувають на іншому дозволі на проживання, тимчасовому. І також може мова йти, наприклад, про шлюби, де не лише з громадянами України, чи, скажімо, де один з подружжя не є громадянином України. От, ну, може бути, що і два не є громадянами України, але тоді ви це відео не зрозумієте, тому що я його розповідаю українською мовою. Знову-таки, це все лірика. Давайте до умов. Які умови, чому, що нам взагалі потрібно зробити? Значить, весь процес буде складатися з двох етапів. Перший етап – це отримання дозволу на проживання, на реєстрацію шлюбу, вибачте. А другий – це, власне, реєстрація шлюбу. Чому так? Чому потрібно отримати дозвіл? Справа в тому, що данські правила є, ну, не скажу унікальними, але вони можуть відрізнятися від правил, які існують у всіх інших країнах. Тому перед тим, як зареєструвати шлюб в Данії, Данія має пересвідчитися, що ваш майбутній шлюб відповідає отим правилам, які прийняті в Данії. Які ж це правила? Ну, перше, що ви маєте бути повнолітніми, обом з подружжя має бути 18 років, це має бути добровільний шлюб, це має бути шлюб між особами, які не перебувають в іншому шлюбі, і це також має бути шлюб не фіктивний. І також цей шлюб не може укладатися між близькими родичами або якщо один з подружжя є опікуном іншого. Все. Значить, що нам потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно зібрати пакет документів. І отут починаються вже певні проблеми, тому що ми маємо заповнити анкету ось на сайті цього органу, який називається «Фамілія Хуса», це як орган, який, ну, можна сказати, це як управління з питань родини, якщо це так перекласти більш-менш не дослівно, а за сенсом. От, і тут така фішка, я зауважу одразу, що ці всі випадки, коли один є громадянином Данії, громадянином іншої країни ЄС або має тут перманент, то такий самий дозвіл вам потрібно бути
ну і мова йде про реєстрацію шлюбу з іноземцем, так, то потрібно такий дозвіл отримувати у тій комуні, де ви збираєтеся реєструвати цей шлюб. Але якщо мова йде про такий випадок, де обоє є на тимчасовому дозвіл на проживання, то ми подаємо заяву до фамілії Хусут. І отут щодо документів. Ну, один документ, який точно вам знадобиться, це паспорт. Це ваш паспорт має бути загранпаспорт, він має бути дійсний, в ньому має бути принаймні дві сторінки вільні, він має бути дійсний ще 3 місяці після тієї дати, як ви збираєтеся одружитися, і він має бути виданий за останні 10 років. Це такі вимоги до паспорту. Значить, якщо у вас немає паспорту, я вже передбачаю, будуть писати, а що, якщо у мене такого паспорту немає? Ну, значить, ваш шлюб не зареєструють, значить, вам цей дозвіл не нададуть. Так, тому ваш тоді перший крок на цьому шляху буде це забезпечити себе необхідними документами. Другий документ, який вам знадобиться, це документ, який підтверджує, що ви не є у шлюбі. І отут цікаві такі моменти. Справа в тому, що ніде немає чіткого, тут навіть на самому цьому сайті написано, що немає чіткого переліку документів, які вони від вас зможуть захотіти. Тому що ці документи будуть залежати від того, що ви будете відповідати на ці запитання, які там написані в цій анкеті. І якщо ви вже розлучений або є вдівцем, наприклад, то тоді вам точно знадобиться оця довідка про припинення шлюбу, так, тобто або свідоцтво про смерть супруга, або про розлучення, і це має бути перекладене англійською, німецькою або данською, і заапостильовано, тому що для країн, які не є в ЄС, так, вони хочуть апостиль. От, це ви можете зробити при нашому посольстві, або ж, якщо у вас є така можливість проапостилювати це вдома в Україні, там, де ви ці документи отримували, то можна це зробити так. Я вже говорила раніше, що в нас є перекладач, авторизований перекладач при посольстві Світлана Лехета, от, і вона має право авторизації, от туди ідіть і можете до неї звертатися і робити ці офіційні переклади. Так, або може бути випадок, якщо ви не були одружені, тоді можна, є шанс, скажімо, відкосити і просто урочисто в самій заяві поклястися, що ви не є у шлюбі. От. Але чи це проконає, чи не проконає, в будь-який момент вони вам можуть написати, що нам не вистачає такого-такого документу. От, і це може бути для вас неприємною несподіванкою, тому всі ці документи мають бути готові. От, це таке. Значить, що ще? Я говорила про оцей фіктивний брак. Фіктивним браком в Данії вважається такий, який створений чи укладений виключно з метою отримання дозволу на проживання одним з подружжя. Так? От. І також ще є вимога, що обоє з майбутнього подружжя в Данії знаходяться легально. Тобто це може навіть бути просто за безвізом. Просто от в цей дозволений термін бути тут як турист, не обов'язково мати дозвіл на проживання, але ви маєте тут знаходитися легально. Ну і зрозуміло, що, наприклад, якщо ви приїхали за безвізом, подали на цю заяву, час пішов, у вас сплив цей безвіз, то все, ви вже в країні нелегально. Або подавайте на якийсь там дозвіл на проживання, або виїжджайте за межі Данії. От, також, що важливо знати про шлюб в Данії, тут немає вимоги щодо статі, це може бути одностатевий шлюб, в Данії таке вважається легальним, навіть їх можуть, ну, такий шлюб можуть вінчати у церкві, тобто тут повне рівноправ'я з цього, ну, за цим критерієм, так? Значить, що вам потрібно зробити? Ви взяли ваші паспорти,
це все відсканувати, зробити PDF-копії і оту довідку, якщо вам потрібна якась довідка про те, що ви не перебуваєте в шлюбі. Далі, ви маєте заповнити анкету. І ви вдвох маєте це зробити. Там також ціла купа правил, що ви можете попросити третю особу зробити на неї довіреність, цей фульмакт. Я думаю, що вам проще не заморочуватися з цим. Значить, дивіться, у вас може бути NemID або MitID для того, щоб зайти. Якщо ви не маєте ще данської реєстрації тут, то можна зайти. Тут є ще інший тип, от зайти через пароль чи якийсь там код, який вони вам присилають на смс. Ну, я цього зробити не можу показати вам, тому що воно мене не пропустить. Я вже в шлюбі, і мені ця штука скаже: Ковальова, ти що, попухла, гарем захотіла, чи що, іди звідси, так? І тому я таку заяву подати не можу. От, значить, що вам потрібно зробити? Це вам потрібно ось тут натиснути. Ще зверніть увагу, що ця довідка, цей дозвіл, він не є безкоштовним. Вам також потрібно буде сплатити. Знов-таки, це на цей рік, на 22-й рік, мабуть, наступного року ця ціна зросте. Зараз вона становить 1650 крон. Ну, тут все розписано, ось цей соден сюї, і це як подати. Значить, ви маєте сплатити оцю суму. Тут є різні, опис, яким чином ви можете це сплатити, ось бітеліні гібюри, це воно. І оцю довідку про сплату чи квитанції вам також потрібно додати до вашого ансьонінгу. Вони не почнуть розглядати ваш ансьонінг, тобто заяву, до тих пір, доки вони не побачать оцю проплату. Тобто до тих пір, доки ці гроші не зайдуть на їхній рахунок. Ну і зверніть увагу, що на це може піти до 3 робочих днів. От, значить, вам потрібно зайти, отут натиснути ансію, ну, тут на жовту цю кнопочку, і заповнити вдвох оту заяву. Потім вам на e-box чи на вашу адресу має прийти оцей дозвіл. Значить, дивіться, вони попереджають, що зазвичай, якщо ви подали всі документи, які потрібні, то це займає до 5 робочих днів. Оцей документ, який вам нададуть, називається Process Attest. Це дозвіл на отримання реєстрацію шлюбу, вибачте. От, а якщо вони з'ясують, що їм не вистачає якогось документу, то вони вам почнуть писати і просити додати ще якийсь документ. І отут вони пишуть, що зараз час очікування на розгляд справи, якщо якихось документів не вистачає, становить приблизно від 12 до 15 тижнів. От, тобто ця справа може затягнутися, тому вам вигідніше чи в ваших інтересах підготувати ці документи заздалегідь як слід. Що вони там ще можуть від вас вимагати? Це може бути несподіванкою, так? Вони можуть там просити від вас якісь документи, які підтверджують, що ви одне одного знаєте, чи ви там проживали разом, чи ну, на що в них вистачить фантазії, чи що їм здасться підозрілим у вашій заяві. Після того, як ви отримали оцю заяву на руки, вона дійсна 4 місяці, тобто вам потрібно укласти шлюб протягом наступних 4 місяців. Якщо цей термін збіжить і ви не зареєстрували ваш шлюб, вам знову доведеться платити оці гроші, знову подавати нову заяву, знову отримувати дозвіл на укладання шлюбу. От коли ви отримали цей документ, то можна приступати до другого кроку, то ми йдемо на сайт нашої власної комуни. Значить, що ми робимо? Ми можемо написати, наприклад, от таке слово «Вільсе». Як це сказати? Ну, це укладання шлюбу, так? Оце оця церемонія брачна. Це не вінчання. От,
хотіла швидко перекласти і все. От, і значить, дивіться, і назву вашої комуни. І гуглимо. От, ну, давайте якусь там от, ну, от Оркус, Ротхус. Значить, можна укладати шлюб в церкві, можна укладати шлюб в Ротхусі, тобто в мерії. Я вам раджу обирати мерію, не заморочуйтесь з церквою. В мерії це безкоштовне і просто що з церквою це може бути дуже. Ну, якщо хочете, то можете, звичайно, і в церкві укладати. Тобто з юридичної точки зору це одне і те саме буде. Оце справа в самому обряді, так? Чи ви хочете пафосно, чи просто. Значить, що потрібно знати про укладання шлюбу в комуні? Ось я, наприклад, обираю комуну Орхусу, так? І отут все буде розписано, що вам потрібно зробити. От, і подати заяву. Я не буду зараз тут розбирати, в якій комуні що там. Можете подзвонити їм, спитати, так? Якщо у вас є якісь сумніви, тому що кожний сайт кожної комуни виглядає окремо, і тут немає сенсу десь там тицяти і показувати, що воно ось так, тому що якщо воно по-іншому, саме у вашій комуні, то це вам не допоможе, то що я зараз буду розбиратися, показувати. Декуди що тицяти. От, значить, це, що вам потрібно знати, ви на вашу церемонію маєте запросити двох свідків. Це може бути хто завгодно, якщо у вас таких свідків немає, то комуна вам їх надасть. От. Ну, це, в принципі, і все, що вам потрібно знати про укладання шлюбу в Данії. От, і про всю цю процедуру. Тому, ну, тут більш-менш стандартний крок, це перший оцей крок, отримання, ой, я не туди натисла, отримання оцього дозволу на укладання шлюбу, так? А реєстрація шлюбу в комуні там вже буде виглядати, ну, процедура однакова, але там час розгляду заяви, це може відрізнятися від комуни до комуни. Наприклад, десь я там бачила, ну, здається, тут же ж я і бачила на оцей Оргус комуні. Ось дні, коли вони розписують, час, який вони розписують. Також вони написали, наприклад, що вони вам найраніший час, який вони вам можуть призначити, це 14 днів. Тобто найраніше через 14 днів після того, як вони отримали ваш цей пролісеса-тест. І коли ви подаєте заяву на реєстрацію шлюбу в комуні, то вам потрібно оцей ваш дозвіл, зрозуміло, що надіслати також. Так? От, ну, знову таки, вимоги можуть бути, чи не вимоги, а оця процедура звернення може відрізнятися від комуни до комуни. Ну, все, здається, що я все розказала, що хотіла розказати. Дякую за увагу. Щастива. До побачення.